Дати, по-перше, що цей грант від Євросоюзу, він розрахований не тільки на українські університети. Тут ви бачите, що є також 5 університетів, які з Євросоюзу. І саме чому? Тому що, аналізуючи БІМ європейський, БІМ світовий, треба зазначити, що італійський БІМ – це реконструкція, відбудова історичної забудови, там дослідження історичних пам'яток і так далі. Це певна специфіка, аж БІМ, історик БІМ і так далі. Якщо ми кажемо там німецьке або словацьке, то це, по-перше, будівельні конструкції. Тобто є знов-таки певна специфіка. Десь БІМ налаштований на містобудівні, в першу чергу, задачі для навіс, на містобудівництво і так далі. Тобто це 5 українських і 5 закордонних вузів. Треба також додати, тому що підтримка нашого Міністерства освіти України і в даному випадку саме через Міністерство освіти України проходить це фінансування, і Міністерство освіти отримує робочі програми, які погоджені в Україні за участі європейських університетів, тобто наш рівень, ця програма буде відповідати стандарту Європи, але вона розроблена для українських вузів. І в межах цієї програми The Bridge наші викладачі будуть підвищувати кваліфікацію по БІМ-технології, вивчати досвід європейських університетів і, наприклад, Словацької спілки інженерів, отримувати сертифікати для того, щоб вони вже могли готувати студентів на тому рівні, який відповідає європейському рівню. Наша програма поділена на 7 кейсів. В межах цих кейсів буде здійснюватись діяльність. Цей проєкт розрахований на 3 роки, до листопада 2026 року. І далі освітні програми, які мають працювати, будуть проакредитовані в наших університетах, вони мають підтримуватись, розвиватися. І таким чином ми будемо готувати фахівців, які вже мають певні навички в галузі БІМ-технологій. І як зазначалося, що програма, хоча вона і називається «Бріч будівельно-архітектурно інформаційного моделювання процесів, процесний менеджмент БІМ», це навчальна програма від КНУБА, кожен університет може розробити або розроблює навіть свою якусь канотацію. В даному випадку ДАБА розробляє свою, там Харків свою, Львів свою. На мою думку, це не дуже так, вона краще якби була якась стандартизована. Але, можливо, це перший крок, і за ці роки, за ці 3 роки ми оберемо, скажімо, поєднаємо так з 5 вузів і зробимо одну універсальну, дуже класну робочу програму. Саме для магістрів, а можливо, ми її перемістимо вже і на бакалаврський рівень. Треба також зазначити, що саме в спільній програмі ми поєднали нашу класику, так, архітектуру, інженерні мережі, будівельні конструкції. В нас вийшов такий свій АЕК від КНУБА. В залежності від того, як працює факультет, є певні візії. В даному випадку те, на чому є певна специфіка архітектурного факультету безпосередньо в КНУБА, було зазначено і той досвід, який ми вже маємо. Ви можете, це робилося для того, щоб засвідчити перед європейськими колегами, так, що в нас є певні напрацювання. Долучайтеся до наших відкритих лекцій. Вони дійсно відкриті, і
кожен студент, ну, незважаючи, так, це студент КНУБа або за посиланням, який може перейти, може побачити, так, що ми викладаємо, яких колег ми запрошуємо на наші зустрічі, на рівні навчальної програми, яка вже є на бакалаврському рівні, ми не була там конотації такі, що ми навчаємо Revit і за допомогою Revit щось ми там проєктуємо. Ми навчаємо архітектури, інструментом вже є будь-який програмний додаток, і саме для цього ми використовуємо і різні програмні додатки, і як ми можемо зібрати цю модель докупи разом з іншими фахівцями, тобто додаючи і армування, і розрахунки, і архітектуру. Знов таки, на магістерському рівні, на архітектурному факультеті долучайтеся за QR-кодом, можете переглянути захисти там, де вже були певні активності, і знов таки, мої студенти розуміють, що таке CDE, що таке BEP, що таке EAIR і інше. Ми проєктуємо і плануємо не тільки будівлі, а й забудову місця, а з останнього року це вже бакалаври, і це вже дизайнери, і дизайнери вивчили, що таке шаблон, і як на початковому рівні, так скажуть, ось позаду вас сидять, як на початковому рівні підняти забудову, і це за програмою відновлення України був підписаний меморандум з Макарівським та Бородянським районами Київської області, і для них робили таку концепцію котеджного містечка, забудови, ну, по відновленню тих пунктів, так, які були постраждалі. Знов таки, можете подивитися на захист і можете навіть покрутити модельку, все активно, інтерактивно. Ну, як ми бачимо, мету цієї програми – це створення групи студентів, які б складалися з тих, хто отримав базову освіту в галузі архітектури, будівельних конструкцій і інженерних систем. І таким чином на основі базових знань ми прагнемо створити команди студентів, які б могли вже працювати як єдиний організм, як єдина команда і вже виконувати певні BIM-проекти. Для цього ми дуже розраховуємо на участь наших працедавців, на те, що вони зможуть нам надати можливості в плані участі студентів в якихось проєктах в ході реалізації цієї освітньої програми. Тому що, ну, звісно, в цій команді будуть архітектори, які вже мають певні навички, які вони отримали на рівні бакалавру. І, значить, якби їх задачею буде саме архітектурна частина, значить, наших майбутніх BIM-проєктів. Представники факультету інженерних систем та екології вивчають системи водопостачання, водовідведення, теплогазопостачання і вентиляції, основи зеленого будівництва, технології захисту навколишнього середовища і, значить, будуть в основному орієнтовані на проєктування саме цих вузлів, цих мереж, на заходи по енергоефективності, створення систем опалення, кондиціонування повітря і таким чином будуть виконувати цю частину майбутніх BIM-проєктів. Кожного року у нас проходить конференція, яка називається «Екологія, ресурси, енергія», де ми розглядаємо питання і зеленого будівництва, і енергоефективності наших систем. Будівельники будуть виконувати вже задачі, пов'язані зі стійкістю і міцністю залізобетонних, металевих конструкцій. І для цього вони вже на рівні бакалавру вивчають цілий ряд програм, які потім можуть бути застосовані в цих проєктах. На жаль, учасники програми з ПЦВ, з будівельного факультету, не змогли
долучитися. Коротко, так, на першому курсі, ну, як абетка, так, AutoCAD, Excel, Word і так далі, тобто це, що казали на Evolution, так, що треба починати з базового рівня і підвищувати свої скіли. Взагалі-то, все ж таки, будова креслень, так, коли ми будемо здавати модель, ми навчимося її якось підписувати цифровим підписом, так? Поки що ми здаємо креслення, і це і в PDF, і в AutoCAD, і так далі. Тобто файлова система є файловою системою, і будь-який файл має свого власника. Надалі в техноструктурі Revit розроблюється тривимірна модель. Також ідея Statics – це вже закордонний розробник програмного забезпечення для будівельних розрахунків, а не тільки наші вітчизняні SCAD та LIRA, тобто і розрахунок за Єврокодом вже вивчається. Ну і в результаті контрольні розрахунки, перевірочні розрахунки, маючи базову освіту інженера, так, я прекрасно розумію, що архітектура без розрахунку будівельних конструкцій – це не та система, щоб, яка має плідно працювати. Напрацювання висвітлюється в методичних надбаннях. Ну і зрозуміло, що кожен студент КНУБа має доступ так до Teams, до OneDrive, де зберігаються всі дані, які, всі лекції, всі матеріали, всі практичні, які були в процесі цього навчання. Треба також зазначити, що ось ті компоненти, так, робочої програми, які були висвітлені, і за умовою в нас є обов'язкові компоненти і додаткові, які є на вибір студента. Серед обов'язкових треба викреслити ті обов'язкові, які є обов'язковими загальноосвітніми. І в нас виходить вже обмежена кількість компонентів, які безпосередньо відповідають за бід. Тобто, як би ми не рухались, в нас закладено так, що там і ділова українська мова, і інші компоненти, вони мають бути і для магістрів, і кількість модулів, кредитів, так, годин, які розраховані вже на специфіку в BIM-програмі, вона все ж таки обмежується з того, що в нас залишилося, коли ми забираємо все інше. Більшість часу в нас відводиться саме на перший рік магістерської програми, а на другий рік – це підготовка до дипломування і більшість практик, так? Да, оскільки ми проєктуємо освітньо-наукову програму, то вона буде тривати рік і 10 місяців, тому три семестри у нас відбувається навчання, і четвертий семестр – це практично переддипломна практика і виконання дипломного проєкту. Так що будемо дуже вдячні всім, хто долучиться у вигляді своїх пропозицій, коментарів, зауважень до цієї освітньої програми. І будемо намагатися будь-яким чином врахувати ці зауваження і побажання. Ну, крім того, звичайно, на сьогоднішній день університети відкриті до будь-якої співпраці з працедавцями. Якщо у когось є можливість читати якісь окремі віддалені лекції, або брати студентів на практику, або долучати їх до виконання своїх проєктів, то значить, теж будемо раді до такої співпраці. Дякую за увагу. Ну, дякую, Іван Олексійович. Тут всі бажаючі можуть побачити, так? Де в нас, в які роки. Поверніть, будь ласка, презентацію. Де в нас, які роки відбувалися закони, і всі ми кажемо про те, що ми чекаємо новий закон про БІМ, саме для того, щоб в нас з'явилася нова спеціальність, нова кваліфікація. Зараз архітектор, інженер там і так далі, фахівця і менеджера в кваліфікаційних вимогах в державі немає. Тому ось остання постанова Кабінету міністрів України, ще яка була в 2015 році, зазначає цей перелік освітніх спеціальностей.
Ну і про матеріальну базу, хто там казав, пані Анна, так, що першим, що просять, це подарувати комп'ютери. Слушна думка, але до них треба ще дарувати не тільки комп'ютери, а й окуляри віртуальної реальності, там готові лабораторії і так далі. І саме тоді з більшого пула студентів, які проходять, ви оберете тих, які будуть продовжувати навчатися у вас. Ну і також, якщо ми кажемо про конференції, про наукову роботу, про дослідження, кожного року проходить наш форум в КНУБА, запрошуємо. І студентська сесія – це саме актуальна, і долучаються студенти з усієї України на студентську сесію з своїми пропозиціями. І саме свої пропозиції – це наявність тих стартапів, які мають залишитися в Україні. Тобто, що розробити, як порахувати, як змоделювати і так далі. Дякуємо за увагу. Дякую. Ось є запитання. Одна ремарочка, можна? Можна студента перша? Ви не заперечуєте? Будь ласка. Я як студентка ПЦБ хочу дізнатися, як потрапити в цю програму. Хочу дізнатися, як попасти на цю програму. Ну, дуже просто. Буде оголошений набір на цю освітню програму. Ну, на жаль, там з причин, які від нас не залежать, в цьому році набору не буде, а з наступного року ми будемо набирати на цю освітню програму в магістратуру. Дякую. Пан Олексій. Льоші, одна ремарочка. Я вважаю, що не треба брати, вибачте, європейські, тому що я співпрацював з трьома, по-моєму, це був там Стенфорд, американський, один англійський, один німецький. Дуже низька якість. Наші студенти, вони пропонували нам 100 годин безкоштовних лекцій, студенти почали слухати, 133 студента заходили на лекції, а тоді 80% студентів написали дуже низький рівень, є така сама проблематика, що фахівці, старі фахівці, там більше 60, викладають цей БІМ на дуже низькому рівні. І діти слухали, дивувалися, що вони звідси можуть починати. Тому тільки залучати наших або іноземних фахівців, які працюють безпосередньо в проєктному, там оце Прибалтика, там дуже високий рівень. Це будується за 3 місяці. Ну, пане Олексію, це вам представили проєкт. Проєкт має свою структуру, має свою колаборацію, з якого він має можливість взагалі виграти і реалізовувати. Я вам вдячна. Пан Олексію, пан Олени, у кого ще будуть запитання, будь ласка, після закінчення нашої сесії можете поспілкуватися, а ми крокуємо далі до підведення підсумків. Дякую. Як ви певним чином могли проконтувати?